судовій реформі бути. Цього тижня народні депутати проголосували два надзвичайно важливі закони, які вперше від часу Революції Гідності дають нам справжній, реальний шанс на справедливість і на судову реформу. Сім з половиною років тому українці вийшли на протести проти суддівського свавілля і несправедливості. На жаль, за ці роки, що минули, ми так і не спромоглися очистити судову систему від негідників, які забороняли мирні зібрання на центральних площах українських міст. Ми не спромоглися позвільняти і покарати, посадити за грати тих суддів, які за фальшивими, сфабрикованими матеріалами кидали за грати протестувальників. Вища рада правосуддя знову лишила на посаді суддю, який зобов'язав Беркут зачистити Майдан від протестувальників. Бо ми, бачите, заважали людям гуляти по Хрещатику. Негідники в мантіях залишилися на своїх посадах завдяки двом органам – Вищій раді правосуддя та Вищій кваліфікаційній комісії суддів. І от нарешті народні депутати проголосували за перезавантаження цих органів із вирішальним голосом в процесі незалежних експертів. Особливо тішить те, як підгорало проросійським політичним силам від того, що такі закони приймуть. Смотрите, что происходит. У нас в стране три вертикали власти. Законодательная, исполнительная и судебная. Вот сейчас нашу судебную вертикаль власти суверенного государства будут формировать иностранцы. То есть там формально 3-3, три наших представителя, да, судебной системы, три международных, да, эксперта. Но их слово решающее. Но на два года. Вот этот пост Зеленского ляжет, знаете, в доказательство обвинительного акта. По суті, здача суверенітету, здача інтересів нашої країни. Народні депутати проголосували за новий порядок відбору членів ВРП та ВККС, тобто Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Вдалося це зробити не одразу, оскільки перша спроба Верховної Ради, спроба жовтня 2019 року реформувати ці два органи, провалилася. Саботували реформу Рада суддів, Вища рада правосуддя та Конституційний суд. Півтора роки знадобилося депутатам, щоб таки розблокувати реформу і запустити процес оновлення цих двох надзвичайно важливих органів в судовій владі. ОПЗЖ, Батьківщина і навіть Слуги народу всіляко намагалися не дати цій реформі відбутися. Вони подавали сотні шкідливих поправок, саботували, блокували і затягували засідання Верховної Ради, щоб просто не дати реформі відбутися. Свою роль зіграв і голова Комітету з питань правової політики, того самого комітету, який і готував оці от законопроєкти про реформу ВККС і ВРП, Андрій Костін. Він вдавався до того, що таємно переписував текст законопроєкту перед його голосуванням в першому читанні. Він брехав з парламентської трибуни українському суспільству та міжнародним партнерам. Намагався заблокувати підтримку депутатами важливих поправок до законопроєкту. Але попри усі ці зусилля проросійських сил та противників реформи, реформа таки відбудеться завдяки продемократичним та проєвропейським депутатам та представникам влади. Зараз усі запитують, що ж буде відбуватися далі і що означає ця реформа на практиці. Йдеться про абсолютно новий порядок відбору членів Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Бо це є ті два органи, в чиїх руках зосереджена вся влада в судовій системі. Призначення суддів, звільнення суддів, покарання суддів за дисциплінарні порушення чи захист суддів, на незалежність яких посягають політики, чиновники, олігархи чи будь-хто інший – це все завдання цих двох органів. Ані Верховна Рада, ані Президент, ані Кабінет міністрів, ані Міністерство юстиції чи будь-хто інший не має впливу на призначення чи звільнення суддів. Все це – відповідальність Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тож зрозуміло, що від того, хто сидить в цих органах,
Чи є ці люди професійними та, найголовніше, незалежними і доброчесними? Залежить, чи є доброчесними, професійними і незалежними українські судді. Що пропонують ті закони, які проголосували народні депутати? Вперше буде створено два незалежні органи, дві комісії, які будуть перевіряти на доброчесність кандидатів до ВККС, ВРП, а також приємний бонус у вигляді перевірки на доброчесність із можливим звільненням усіх чинних членів Вищої ради правосуддя. В найближчі два місяці буде створено два органи. Конкурсну комісію, яка буде відбирати майбутніх членів ВККС, та етичну раду, яка буде відбирати майбутніх членів ВРП та оцінювати тих, які працюють там зараз. До складу обидвох органів увійдуть по 6 представників. Троє делегує Рада суддів, а ще троє – це будуть незалежні експерти, яких номінують міжнародні партнери України, які допомагають нам з антикорупційною та судовою реформами. За останні кілька тижнів журналісти неодноразово запитували мене, а ким будуть ці незалежні експерти, яких будуть номінувати міжнародні партнери? Хто це такі? І чи можна їм справді довіряти, чи можна очікувати, що вони будуть справді незалежними? Незалежні міжнародні експерти – це не якісь там коти в мішку, як це намагаються подати проросійські політичні сили, які працюють на Кремль. 3 роки тому міжнародні партнери за такою ж процедурою номінували експертів для відбору суддів Вищого антикорупційного суду. Це були експерти зі світовим іменем, які стали справжніми зірками. Тому що, на відміну від членів Вищої кваліфкомісії суддів, які з радістю пропускали кандидатів із сумнівними статками, з шлейфом скандальних рішень та політичних зв'язків, міжнародні експерти не велися на байки про мед чи ягоди, назбирані батьками-пенсіонерами, щоб придбати елітні автівки чи люксові будинки. І усіх таких кандидатів міжнародні експерти заветували. Саме тому, на щастя, ці всі сумнівні люди, яких Раду би протягнула до Вищого антикорупційного суду Вища кваліфкомісія суддів у старому, негідному, недоброчесному складі, завдяки міжнародним експертам ці всі люди просто не змогли стати суддями Вищого антикорупційного суду. І саме тому тепер ми сподіваємося, що сумнівні кандидати не зможуть стати членами Вищої кваліфкомісії суддів та Вищої ради правосуддя. Найважливіше ж те, що саме в незалежних міжнародних експертів, в конкурсній комісії ВККС та в етичній раді ВРП буде вирішальний голос. Ми зовсім не довіряємо тим суддям, яких делегує в обидві комісії Рада суддів. Бо вона вже зробила це 2019 році, коли реформа таки не була імплементована, завдяки тій же судовій системі, яка успішно заблокувала реформу. Але тоді Рада суддів встигла делегувати 3 суддів до конкурсної комісії ВККС, і ними виявилися люди, які точно не є найкращими представниками судової системи. Це, приміром, була київська суддя Оксана Марченко, яка має проблеми з деклараціями і шлейф сумнівних рішень. Це, приміром, був суддя Верховного суду Віктор Остапук, який, ви здивуєтеся, оформив автівку, на якій їздить, на свою секретарку. Або ж інша версія – це суддя настільки бідний, але має настільки багату секретарку, що вона йому просто давала покористуватися своєю автівкою. Такі люди, на думку Ради суддів, були найдостойнішими для того, щоб відбирати майбутніх членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тож я не здивуюся, якщо і цього разу Рада суддів обере знову дуже сумнівних суддів для виконання надзвичайно важливої функції з формування ключових судових органів країни. Тож саме незалежні експерти будуть мати вирішальний голос в процесі, недоброчесні судді в складі конкурсної комісії ВККС та етичній раді не зможуть заблокувати призначення достойних кандидатів в ці два органи, тому що саме незалежні експерти матимуть вирішальний голос в цьому процесі. Це найважливіші
норми в обидвох законах, які проголосували народні депутати. І це є ті норми, за які громадянське суспільство та міжнародні партнери боролися найтяжче. Чому такий важливий вирішальний голос незалежних міжнародних експертів в обидвох комісіях? Суддівські клани намагатимуться протягти до ВККС і ВРП контрольованих, лояльних та залежних людей. Дуже просто, вони хочуть мати там тих, хто буде потім їх покривати. Але за таких непрофесійних, недоброчесних, лояльних та залежних ніколи не будуть голосувати незалежні експерти. Незалежні експерти будуть підтримувати чесних, професійних, гідних кандидатів із незаплімованою репутацією. Чому нам так важливо призначити до ВККС та ВРП чесних людей з незаплямованою репутацією? Тому що вони потім будуть вирішувати, кого призначати на суддівські посади і чи звільняти суддів, які порушили закони чи правила суддівської етики. І врешті, що це означає для нас, українців? Ми нарешті отримаємо право на справедливість, коли наші справи вирішуватимуть професійні і чесні судді, а не покидьки в мантіях, яких роками покривали, такі ж покидьки у Вищій раді правосуддя і Вищій кваліфкомісії суддів. І останнє, що турбує нас усіх, коли чекати цих змін? Восени конкурсна комісія почне відбирати 16 майбутніх членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Паралельно з цим стартує інший, не менш цікавий, а я би сказала навіть захопливіший процес – перевірки етичною радою членів Вищої ради правосуддя. Народні депутати проголосували за норму в законі, яка передбачає, що усі члени Вищої ради правосуддя, які працюють зараз там, мають пройти перевірку на доброчесність, і ті, хто її провалить, мають бути звільнені. Це означає, що нам не доведеться чекати 2, 3 або навіть 4 роки для того, щоб оновити Вищу раду правосуддя, дочекатися закінчення повноважень в негідників, які там працюють, і обрати на їх місця чесних людей. Такий шанс ми отримаємо вже зараз. І ще один важливий момент. Народні депутати таки підтримали поправку, яка дуже сильно ускладнює завдання з порятунку негідних членів Вищої ради правосуддя. Тому що судді, які зберуться в Києві на з'їзд для того, щоб розглянути рекомендацію етичної ради звільнити негідника з Вищої ради правосуддя, будуть змушені зібрати більшість голосів для такого звільнення. Їм буде недостатньо не зібрати кворум, провалити голосування, не взяти участі в голосуванні. Їм потрібно буде зібрати більшість голосів для того, щоб залишити негідного члена Вищої ради правосуддя на своїй посаді. А я сумніваюся, що знайдеться чимало суддів, які захочуть пожертвувати своєю репутацією в ім'я негідника, якого визнає недоброчесним етична рада. Тож, сподіваємося, що вже за півроку ми отримаємо шанс призначити на звільнені місця у Вищій раді правосуддя нових професійних та гідних кандидатів. Тож, уже за рік ми зможемо святкувати перші результати судової реформи. Тож, уже через рік ми зможемо отримати оновлені Вищу раду правосуддя та Вищу кваліфкомісію суддів. І ще кілька років тому прийняття законів чи навіть наділення незалежних експертів вирішальним голосом в процесі відбору членів ВККС та ВРП здавалося чимось немислимим. Але той факт, що народні депутати таки проголосували за закони саме в такій редакції, свідчить про те, що попри політичні переконання та прізвища людей при владі, саме українське громадянське суспільство здатне впливати на рішення влади та робити позитивні зміни в країні. Зараз же стартує чи не найтяжчий і важливіший етап реформи – це її реалізація. Ми будемо ретельно стежити та контролювати за тим, що буде відбуватися далі, і розповідати про це вам. Тож, підписуйтеся, лайкайте і ставте свої питання в коментарях.